17:00. Ви дивитесь новини на телеканалі ЮА Черкаси. Мене звати Юлія Норовкова. Вітаю. У центр виборчкомі обробили 100% електронних протоколів. За результатами до другого туру президентських виборів проходять Володимир Зеленський і Петро Порошенко. Хто перший запропонував дебати та що кандидати сказали один одному, знає Дар'я Коваль. У день виборів 31 березня Суспільне мовлення запросило на теледебати у студії коміка Володимира Зеленського та чинного главу держави Петра Порошенка, які проходять у другий тур. За законом про вибори президента, їх коштом державного бюджету транслюють в ефірі національних суспільних теле- та радіоканалів. Дебати проводять в останню п'ятницю перед днем повторного голосування 19 квітня. Тривалість не менше, ніж година. Після цього понад 100 тисяч людей у соціальній мережі Facebook долучилися до челенджу «Хочу бачити дебати». Саме такий хештег вони викладають на своїх сторінках із закликом до кандидатів. Учора на сторінці «За командою» Facebook опублікували відео, в якому один кандидат в президенти Володимир Зеленський викликав на дебати іншого Петра Порошенка. Чекаю на вас тут, на НСК «Олімпійський». Дебати відбудуться перед народом України. Усі канали мають право транслювати дебати нашого. Усі журналісти мають право бути присутніми. Даю вам 24 години. Думайте. Після публікації відео за команди прес-служба стадіону «Олімпійський» написала, пропозиція одного з кандидатів про дебати є власною ініціативою, яка не обговорювалася і не узгоджувалася з графіком заходів на стадіоні. Також прес-служба зауважила, «Олімпійський поза політику і не бере участі у виборчій кампанії». За кілька годин чинний президент Петро Порошенко відповів, що готовий провести дебати на НСК «Олімпійський». Про це він сказав у відеозверненні до Володимира Зеленського у Твіттері. Правила дебатів прописані в законі про вибори президента. Почитайте, будь ласка. Вони можуть відбутися на базі суспільного телебачення з трансляцією по всіх телеканалах для десятків мільйонів людей. Такі вже усталені правила. Але стадіон так стадіон. Я чекаю на вас, Володимир Олександрович. Дар'я Коваль, новини на Першому. Колишній військовий полігон у південно-західному районі Черкас перетворюється на сміттєзвалище. Про це Суспільному повідомив мешканець одного з навколишніх будинків Віталій Середенко. Чоловік розповідає, мало не щодня з вікон балкону бачить, як трактори звозять сюди сміття. Потім невідомі усе це підпалюють. Чоловік викликав пожежників та поліцію, однак каже, наповнені непотребом трактори продовжують курсувати полігоном. Хто порушник та хто має відповідати за скоєння? Не дізнавалася Наталія Кулик. Ці кадри з вікон власної оселі зробив черкасець Віталій Середенко. За його словами, горіла ділянка площею 1,5 гектара. Років 12-13 тому на полігоні можна було бачити навіть зайці. З тим, які площі вигорають, то я сумніваю, що там взагалі якісь там тварини чи комахи можуть вижити. Вчорашня ділянка, я гадаю, що десь 1,5 гектара точно. Вітер був в нашому напрямку, і я у себе в квартирі відчував запах диму. Сморід у своїх оселях відчувають і інші мешканці. Ну, я з роботи. Я повертався із роботи, палили. Воно у тій частині. Заважає, тому що запах є. Ми тут живемо, діти наші живуть. Відходи, воно ж переробляється, це таке, ну, гнилью, як сказати. Ну, неприємний запах. Доріжка оце вивозила, мусор. Ну, а палять неізвісно хто. Там вже ж і стежки проходять на його западні люди. Ну, то вони окурки, чи що вони кидають, чи спеціально запалюють. Не тільки мусор, а й траву, і все. Дим ні стірку вивісить, і вийти на балкон теж неможливо, все закрито. Те, що полігон став перетворюватися на сміттєзвалище, люди почали помічати, тільки-но зійшов сніг, розповідає Віталій Середенко. Два дні тому разом із пожежниками чоловік викликав і поліцію. Став помічати, що на полігоні досить часто з'являються трактори з причапами і майже в центрі самого полігону щось вигружають. Коли трактор від'їжджав і починалося щось займатися там. Тобто з'являвся дим і відповідною моєю реакцією було викликати пожежних і повідомити їм, що на полігоні щось горить.
Пожежники загорання ліквідували. Зі слів речниці патрульної поліції області Зої Вовк, встановити особу, яка скоїла підпал, не вдалося, оскільки на місці правопорушника не було. Голова ОСББ Ірина Питель каже, вже наступного дня на полігон знову трактори привезли сміття. Останнім часом тут почали часто палити траву. Майже там кожен тиждень приходиться викликати пожежну. Тут весь час вивозять сміття прямо машинами. Ніхто це не контролює, ніхто нікого не карає, скажімо так. Хто має контролювати несанкціонований вивіз сміття та його спалення, ми спробували з'ясувати в управлінні інспектування. Полігон – це власність міста. Місто – то буде, значить, департамент ЖКХ, тоді ми тоді будемо зобов'язовувати департамент ЖКХ, я так розумію, що це ЖКХ, якщо це не надано нікому в оренду, ця земельна ділянка. Це ж цілий процес. У департаменті житлово-комунального господарства нас перенаправили до відділу екології Черкаського міськвиконкому. Його очільник Володимир Гусаченко повідомив, відповідальних знайшли та оштрафували. Вже вчора оштрафували. Вчора на адміністрації було винесено рішення про притягнення до адміністративної відповідальності директора Черкаської міськбуд. Наталія Кулик, Максим Шевченко. Новини. У Черкасах деякі магазини залишили для зворотнього зв'язку книгу скарги пропозицій. Нагадаю, 6 березня цього року Кабінет міністрів своїм рішенням скасував обов'язкову умову ведення такого документу. Зараз споживач у випадку незадовільного обслуговування або купівлі неякісного товару може звернутися до головного управління Держпродспоживслужби області. Який спосіб вирішувати спірні питання між покупцями та продавцями ефективніше, дізнавалася Ірина Філенко. Наша працівниця на овочах поводить себе з покупцем по-хамськи. Комерційна директорка черкаського супермаркету Алла Коротич показує запис у книзі скарг. Покупець написала, що попросила налити 800 грамів вина, натомість продавець їй відповіла. Вона по-хамськи відповіла, як я це зроблю, і налила повну пляшку. Оце така порада, да, вона через скаргу, але нам покупець дає такий запит. Я хочу не літр, я хочу не півтора літра. Я можу захотіти 200 грам, там, 500, 400. І нам вже треба якось модернізувати своє обладнання. Комерційна директорка розповідає, хоча книга скарг в Україні стала необов'язковою, у них вона залишилася в наявності. Є скарга або пропозиція покупця, і є наша відповідь, є наша дія. Тому ми обов'язково будемо їх використовувати. І якщо ви глянете на нашу книгу скарг пропозицій, вона вся така зашматована трошки, тому що вона нею люди користуються, ми нею користуємося. Директор магазину кожен день проглядає цю книгу, і вона пише відповідь обов'язково в книзі. Ми запитали черкащан, чи писали вони відгуки після користування послугами або товарами, і як ставляться до того, що існування книги скарг в магазинах стало необов'язковим. Погано на це реагую, бо якщо цього не буде, мені кажеться, магазини взагалі перестануть якісь зауваження, ну, на зауваження реагувати. Ну, я користувався книгою скарг, тільки те, що я писав в цій книгі скарг, магазин потім ніяк не зреагував. Не перезванювали, хоча я телефон залишав. Електронні ми писали, але не на магазин, а на санаторій відпочинку ми тоді писали, бо нас дуже багато не задовольняло. І я знаю, що люди читають, коли їдуть туди. Я сама читаю, коли я їду на нове місце, і я думаю, вважаю, що це корисно. Буває там акція, і то я... В принципі, щось там стіною не так. Я адміністратор виходив і вирішував питання. За словами першої заступниці начальника головного управління Держспоживслужби Олени Дубової, за споживачем залишається право звернутися у письмовому вигляді до суб'єкта господарювання. Споживачі пишуть свою заяву в двох екземплярах. Викладають всі свої претензії, які вони мають до придбаного товару, підходять до продавця, вручають продавцю один екземпляр заяви, на другому екземплярі, який вони залишають в себе, обов'язково, щоб продавець розписався. Продавець повинен прийняти цю заяву, розглянути і повідомити про результати розгляду. В разі, якщо не надходить споживачу результати розгляду, продавець не реагує ніяк на написану заяву, на вручену від споживача. Споживач має повне право звернутися до нас із заявою, із скаргою, де описує повністю всю свою ситуацію.
За словами Олени Дубової, за перший квартал цього року до установи через неякісно надані послуги звернулося 60 черкащан. З них за березень 20 скарг. Ірина Філенко, Олег Кураш, новини. Відкритий чемпіонат міста з дзюдо сьогодні розпочався у Черкасах. Протягом 2 днів у палаці спорту «Будівельник» змагатимуться 110 спортсменів. Як відбулися перші сутички, бачила Олена Нечитайло. До свого виходу на татамі готується 10-річний Тимур Прицидил. Спортсмен змагатиметься у ваговій категорії 33 кілограми. На тренуваннях ми відрабатували броски та боролися. Я хочу взяти якесь призове місце. Тренер хлопця Олексій Назаренко на відкритий чемпіонат міста привів позмагатись 10 спортсменів. Тут дуже важлива психологія, тому що є діти, які на тренуваннях дуже гарно розкриваються, борються, все у них виходить, у них немає грузу відповідальності за результат. А тут вже ти вийшов, і дзюдо настільки такий вид спорту, що тут, можна сказати, підскознувся, упав і все, і до побачення. Хоча, вроді би, як і сильний був, і готувався, і все. Так, ну, тим він і прекрасний, цей вид спорту. Серед дівчат у ваговій категорії 32 кілограми за медалі бореться Анастасія Турчин. Дівчина на цьому чемпіонаті має 6 суперниць. Я працювала над собою, тренувалася вдома в залі. Зробити багато китків і виграти. Першу сутичку на татамі провів Данило Чепурний. Він для мене важливий, для того, щоб я заробив нагороди і заробив силу і розум. Хотілося б виграти, тому що це і приємно, і ти набираєшся опиту, а в боротьбі це дуже важливо. Для багатьох дітей це перші змагання, і так як ми їх проведемо, залежить їхня судьба в дзюдо. Їй вони подобаються і вони остануться, або вони покинуть дзюдо. Це такі змагання для дітей, щоб вони тренуються і щоб вони почували, що вони можуть і що вони не можуть. Тут виявляється переможці. Олена Нечитайло, Олександр Кулик, новини. На цьому ми завершуємо випуск новин. Наступний в ефірі дивіться вже о 19:00.